Бурштиновий палац. Нарешті цей день настав. Сьогодні було 1 червня, а отже почалося літо. А головне, рівно 10 років тому Олянчині мама і тато одружилися. Її батьки познайомилися дуже дивно, під водою. Вони займалися дайвінгом, пірнали з анквалангами на морську глибину і вивчали життя підводних мешканців. Олянка не раз чула про захоплюючу історію. Тато спостерігав за довгою, мов змія, рибою-муреною, що сховалася у кораловому гроті. Аж тут він побачив, як до мами наближається риба-метелик і вже заміряється кольнути її гострою колючкою. На щастя, тато добре знав, як поводитися з морськими хижачками, тому вмить відігнав рибину. А врятована мама, звичайно, тут таки закохалася у тата. Вони почали разом їздити у морські експедиції, а коли вирішили побратися, то навіть весілля їхнє відбулося під водою. Про це потім писали в газетах, а одна стаття так і називалася «Їх тепер і водою не розілієш». Це означало, що Олянчині мама й тато завжди житимуть щасливо й весело. Ось чому у перший день літа у них удома збиралися гості, і подарунків було так багато, що татові навіть довелося зробити спеціального подарункового стола. Цілий рік стіл стояв у комірчині складений, а цього дня його розставляли у передпокої, і там збиралося чимало дивовижних речей. «Оцю рожеву мушлю я знайшов на дні Червоного моря», – хвалився дядько Андрій. «Я забрав її з-під щупальця велетенського восьминога, коли той спав. А цього акулячого зуба оскаженіла хижачка зламала, намагаючись жерти мого підводного фотоапарата», – розповідав дядько Микола і весело підморгував дівчинці. «А звідки ж тоді фотографії?» – дивувалася Олянка, розглядаючи альбом зі знімками чудових різнобарвних рибин. «На щастя, акула виплюнула водонепроникний апарат разом із зубом, тож я зміг надрукувати ці чудові фото, а зуба підібрав, повісив на ланцюжок і приніс у подарунок твоїм батькам», – реготав дядько Микола і вдоволено погладжував довгі вуса. Олянка ніколи не могла вгадати, що буде всередині кольорових пакуночків, коробочок та скриньок, які приносили гості. А от вона ніколи не могла придумати нічого цікавого, хіба що малювала квіточку чи ліпила з пластиліну зайчика. «Ну, нічого. Сьогодні я зроблю такий подарунок, що тато з мамою запам'ятають його на все життя», – подумала Олянка й усміхнулася. Дівчинка тихесенько підвелася з ліжка, навшпиньки підійшла до стіни і тричі постукала по тому місцю, де на шпалерах був намальований найбільший дзвіночок. Тієї ж миті клаптик шпалер відхилився, і крізь потайні дверцята до кімнати застрибнув маленький чоловічок, вбраний у кумедний квітчастий костюмчик. Це і був Олянчин друг Буцик, прибулець із країни нямликів. «Ну то що?» – спитав Буцик, радісно потираючи ручки. «Принесла?» «Цього разу її ніхто не забрав», –
Олянка вмить зрозуміла, що йдеться про манну кашу або чарівну страву, але добувати її нямликам було дуже важко, на них скрізь чигала небезпека. Отут у пригоді й ставала Олянка. «Пригощайся», – проказала дівчинка і простягла Буцикові круглу коробочку з-під льодяників, повінця повну чарівної страви. Буцик спритно вихопав із надгрудної кишені крихітну ложечку і почав швидко-швидко наминати кашу, раз у раз облизуючись і голосно примовляючи. «Ням, ням, ням!» Не встигла Олянка й оком змигнути, як Буцик перетворився на рудого веснянкуватого хлопчика. На перший погляд він нічим не відрізнявся від звичайної шестирічної дитини. От тільки квітчастий костюмчик із точнісінько таким візерунком, як на шпалерах в олянчиній кімнаті, надавав йому дивного вигляду. «Тепер я готовий виконати будь-яке твоє бажання», – весело вигукнув Буцик і хитро позирнув на дівчинку. «Тим більше, що я вже встиг прочитати твої думки і знаю, що ти загадала». «То ти зможеш мені допомогти? Дізнаєшся, про який подарунок мріють мої тато і мама?» «Немає нічого простішого», – відповів Буцик. Кілька разів провів у повітрі руками, і раптом Олянка побачила дві хмаринки. Дівчинка придивилася і розрізнила всередині хмарин малесенькі постаті. То були тато і мама. Взявшись за руки, вони йшли вздовж берега моря, на мокрому піску залишалися сліди їхніх ніг. Час від часу батьки нахилялися й піднімали камінці жовтого, медового, брунатного кольору. Вони підносили ті камінці до очей і роздивлялися їх проти сонця. «Що це вони розглядають?» – здивувалася дівчинка. «Цей камінь викидають морські хвилі, і зветься він бурштин», – пояснив Буцик. «Твої батьки дуже давно мріють побувати на Балтійському морі і знайти хоча б маленький уламок цього сонячного каменя». «І ти зможеш їх туди перенести?» – захоплено вигукнула Олянка. «Розумієш, дорослим важко пояснити навіть дуже прості чари. І я боюсь, що коли вранці вони прокинуться на морському узбережжі, то дуже перелякаються, навіть якщо навколо будуть цілі розсипища бурштину. То що ж робити? Негайно вирушаймо в дорогу. Май на увазі, здійснення мрій потребує купи часу».